Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Ось так виглядає сторінка. Там треба через Google зайти і зареєструватися. Треба ввести отут запит, що ви хочете побачити. Ну, наприклад, я ставлю запит «Імунітет наш захист». Нажимаємо «Генерувати», чекаємо, дуже швидко відбувається генерація. Вони надають безкоштовно 100 кредитів. Одне відео займає приблизно 10 кредитів. Кредити одноразово? Бачите, відраховано 10 кредитів на створення відео, бачите? І зараз піде саме відео, воно дуже швидко йде, озвучка, але йде ще і субтитри паралельно. Чогось не хоче завантажити. І тут у вас написано, про що, власне, це відео. Бачите, 30-секундне... Зараз, зачекайте. 30-секундне відео, стійкість імунної системи, яка захищає нас від хвороб. Так, скрить. І ось так. Facing off against harmful viruses and bacteria. Strength in numbers, immune cells working together. Building defenses with vaccinations and healthy habits. Our bodies, the ultimate protectors against illness. So, have you realized how amazing our immune system is? Do you ever wonder how our bodies protect us? Ось відео закінчилося, так? І дивіться, якщо у вас, ви хочете, ну, дуже там швидко йде, так, текст. І ось весь текст покадрово розписано. Ви можете учням запропонувати так його перекласти, так? Якщо хтось не встигає на слух, краще йому перечитати зайвий раз. Можете застосовувати зміни, змінювати текст. Я намагалася вести тексти українською мовою, але воно не генерує, якщо українською мовою. Можете змінювати картинки, які вам створив штучний інтелект на власний розсуд. І проблема, коли я спробувала його завантажити, воно мені пропонує перейти на платну версію. Ось, бачите, 11.50. Ну, як варіант, можна просто на уроці продемонструвати дітям з екрану. Ну, то, ну, в принципі, швидко саме генерується, не потрібно витрачати час. І ось тут є, власне, вся історія, якщо, ну, моя історія, де я складала, а це стільки сьогодні. А, ось, о, бачите, коралеві рифи в небезпеці. Також дуже коротко, але зрозуміло. Скільки кредитів на день? На день не знаю скільки, але одне відео 10 кредитів і всього безкоштовно дають 100 кредитів. Ага, тобто це кредити не поповнюються, так? Да? За платну версію тільки. Ага, зрозуміло, зрозуміло. Ви можете їх купити, от я хотіла тут, сьогодні набирала, купити за $10, вам нададуть 260 кредитів. І, напевно, нададуть доступ скачувати. Ось такий ресурс. Ну, як варіант для, знаєте, для різноманіття він може бути.